Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки.
Добрий день! Отримав гітару від Lord Custom Guitars. Репліка на Jackson KV1. Пограємо трішки музики. Щодо кліну, тут є апарат керування на ній. З яким я не дуже розібрався. Як літак F-16 по функціоналу. По-перше, кнопка у нас є відсічки і кнопка фази. От з кнопкою фази багато питань. В плані я просто запаяв, але ще не до кінця зрозумів, як воно все працює. З відсічкою все зрозуміло. Шмяк. Чуємо, що... Так, це у нас без відсічки, здається. Ні, з відсічкою. Очікуйте на більш детальний огляд. Бо мені ще самому треба в цій схемі розібратися, що та фаза, що та відсічка робить, бо звук міняється, але що саме міняється, бо там я помітив, що є по три катушки з фази. Оця і оця. Коли, ну, коротше, треба ще розібратися. Бажаю вам гарного дня, на все добре, бережіть себе, все буде Україна.